Подходите к основному. Восьмого складу. Носить 8-го окремого батальйонної піхоти 35-ї бригади Дніво-населений пункт Староживе. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава! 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 Операція почалася приблизно о 5-й ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога. І четверо рашистів було взято в полон. Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули. Там зараз лежить, походу, член екіпажу цього Уралу. Я не знаю, але він вже не може нам також цього сказати. Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то просто капець. Тут сітку розірвало, і вон, ну тут теж за цим, за садком прильов. Навіть діти мене за саме. Хотіли забрати, ну я остався. Це вже як-то привидно. Нічого нормально. Тільки тут болею сильно. Кажется, є. Продукти є. Плюс прийняв, спасибо.